Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу цей виступ, щоб був зафіксований для історії, для українських громадян. Благими намірами услана дорога до аду. Сьогодні нам в парламенті розказують про те, як треба медична реформа. Але при цьому в антиконституційний спосіб голосують за цей документ. Якщо цей документ так потрібний, в мене запитання до голови парламенту і до депутатів. Чому ви порушуєте закон? Чому ви топчетесь по Конституції, голосуючи за цей документ? 227 народних депутатів, а точніше їхніх карток, проголосувало за цей судьбоносний для українських громадян закон. Голосувала карточка народного депутата Гіршфельда, якого не було в залі. Голосувала карточка народного депутата Микитася, якого не було в залі. І голосувала карточка народного депутата Вітка, якого не було в залі. Зараз його привели. Але технічно дуже легко встановити, що під час голосування карточка Вітка була в секторі групи «Відродження» і голосувала там, а не на місці, де сидить тушка Вітко. Ітого 227 мінус 3 картки відсутніх народних депутатів – 224. Ми звернулися, назвали прізвища депутатів, яких не було, картки, які голосували. Ми звернулись до голови парламенту з вимогою поставити на переголосування, як це передбачено регламентом. Шановний Андрій Парубій відмовився це зробити. Я вимагаю від вас, перше, переголосувати цей закон, адже реально люди за нього не голосували. Друге, я ще раз звертаюся і до депутатів, і до голови парламенту. Ті закони, які ви зараз голосуєте, вони позбавляють українських людей, у першу чергу людей з села, можливості отримувати медичну допомогу. Ваші закони, як і медична реформа, як і пенсійна реформа, як і земельна реформа так звані, прирікають Україну на рабство, на вічну бідність, на сировинний придаток до сильних світу цього. Наша політика інша. Роботу й зарплату. Дякую. Оскільки було до мене звернення, хочу